Близько п'ятої ранку в Одесі пролунав потужний вибух. В Малиновському районі зайнялася пожежа. Над містом здійнявся густий чорний дим. За інформацією оперативного командування «Південь», удар по Одесі був нанесений з літаків стратегічної авіації. Російська ракета влучила у склад виробничо-торгівельної компанії. Уламком ракети в голову поранило 30-річного чоловіка. Площа пожежі після ракетного удару склала 1000 квадратних метрів. На місці працювали понад 70 рятувальників. Одні гасили вогонь, інші ж вивозили меблі та дерево, аби загасити їх зовні. На місце прийшов власник одного з приміщень складу Володимир Заславський. Розповідає, тут не було жодної військової техніки. Тут ніяких воєнних об'єктів не було однозначно. Тут хранились мебельний склад. И только мебельный склад. Через непосредственно стенку изготовляли непосредственно одноразовую посуду из пластика. Рядышком было производство мрамора, изделий. А еще через стенку было непосредственно изготовление профнастила. Мы ждем, чтобы потушили, зайти посмотреть. Беда. Никто не представлял еще несколько часов назад, что такое может произойти. Віра Ткаченко живе у будинку, що через дорогу від складу. Жінка розповідає, чула сильний вибух та бачила яскраве світло. Як все минуло, вибігла на вулицю. Тільки бачили, пролетіло і взрив, і ми вискочили. Все відкрито, вибили калітку в нас все, воздухом. А так, щоб откуда летіло, самі не розібрали. Це ж рано. Злякалися за дітей, за внуків. Бо більше всього ми вже старі, що з нами буде, то буде, а діти ж за їх більше злякалися. Страшно, тяжко. Руський мір нам принесли, зло принесли, нема добра. Навпроти складу, куди влучила ракета, в офісному приміщенні від вибухової хвилі вибило вікна. На другому поверсі розкидані вазони з квітами та уламки скла. У цеху, де друкували листівки, не залишилося жодного цілого вікна. Там працювала Тетяна. Розповідає, в момент вибуху її засипало уламками. Огонь був сильний, дим і все. І взрив сильний, так. Повилітали окна, обсипало все стеклами, все. От, а там... В цеху вообще стекол, вообще ни одного стекла нет. Ну, там вообще деревянные были окна. Только окна пострадали. В середине здесь было, только осколками засыпало и все. На вулиці навпроти складів зібралися люди, які прокинулися від вибуху. На лавці зібрали уламки від російської ракети. Проснулась від взриву, дуже сильно. Перша мисль, яка прозвучала, що... Что я осталась без жилья, но слава богу, что живая. А муж вытащил в дверной проем, сказал ложиться, потому что возможен повторный взрыв. Проснулись от того, что полетела посуда. Вот был где-то от двери, упала заглушка, которая от дверных петель. Вот попадали, посуда побилась. Рятувальники гасили пожежу близько 5 годин. Територія в епіцентрі вибуху і досі небезпечна через задимлення. Вже о 10 годині 42 хвилини пожежа була ліквідована на площі 1000 метрів квадратних. Наші рятувальники працювали за підвищеним номером виклику. І від ДСНС залучалися 18 одиниць техніки. Олександра Пономаренко, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.